Ліхтарі на біопаливі для освітлення вулиць винайшли у Великій Британії. Тамтешній майстер вбив двох зайців одразу, вирішив проблему з виголом собак та ще й зекономив електроенергію для мешканців вулиці. Як сприйняли пересічні британці корисну ідею, дивіться в наступному матеріалі. Два чорних лабрадори разом з господарем задоволено гуляють вулицями Вустерширу на заході Англії. Собаки й не здогадуються, що від їхньої прогулянки залежить освітлення навкруги. Як поєднати приємне з корисним, придумав нещодавно місцевий мешканець Брейн Харпер. Якось на прогулянці я подумав, а чи не можна було б собачі випорожнення переробляти на щось корисне, приміром, на біопаливо, яке можна було б використовувати для освітлення ліхтарів. Процес не складний. Головне – переконати власників чотирилапих, що вигул собак може бути корисним для всіх, якщо прибирати за своїми улюбленцями. Процес такий – ви прибираєте за своїм собакою і кладете усе в мішок. Потім викидаєте його у спеціальний бункер, який розрахований на максимум 20 таких мішків. Там усередині є механізм, який усе спресовує. В результаті переробки винахідник отримує біогаз. При цьому лише завдяки вигулу 10 собак ліхтар може працювати безперебійно 2 години. Мета полягає не стільки у тому, щоб виробляти біогаз, скільки вирішити проблему з вигулом собак. У Великій Британії, приміром, щороку збирається до 700 тисяч тонн собачих випорожнень, а у США – майже 10 мільйонів тонн. Експеримент британцям сподобався. Задоволені як власники собак, так і їхні сусіди, які не мають домашніх улюбленців. Нам усім треба якимось чином вирішувати цю проблему. Тут гуляють люди, тож за собакою доведеться так чи інакше прибирати. Та й паперові мішки, у яких все збирається, набагато екологічніше. Крім того, їх не викидують просто на смітник, а переробляють. Винаходом вже зацікавилися місцеві екологічні організації і комунальні підприємства. Такі ліхтарі передусім згодяться у парках, де часто гуляють з собаками, а також у багатоквартирних будинках. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».